Є в світовій літературі тексти, читати які неможливо, і які в той сам час неможливо не читати. Серед найбільш відомих нашому читачеві авторів, наприклад, Олександр Солженіцин з його «Архіпелагом», Варлам Шаламов з «Калимськими розказами», Євгенія Гінзбург з її «Крутим маршрутом». Саме вони, пройшовши пекло ГУЛАГу, розповіли світу про істинну людоїдську суть московського комуністичного режиму. Книга, яку тримаю в руках, читав, забувши про сон, поживу та свіже повітря. Мені порадив цей текст особисто Іван Малкович. Саме баба Галамага видала це неймовірне за силою свідчення. Неймовірне воно не тільки і не стільки тому, що це чи не єдиний текст, який Малкович видав російською. Неймовірне воно тому, що це чи не поодиноке свідчення і учасника, і жертви совітського Молоха, в жертву якому були принесені мільйони українських життів. Три розповіді, які увійшли до цієї збірки, Дмитро Гойченко написав наприкінці 40-х, на початку 50-х. За гарячими слідами того, що пережив сам, використовуючи записки, які дивом виніс зі сталінської тюрми, в якій був підданий неймовірним тортурам. Селянин, що свідомо відкинув батьківську християнську віру. Представник більшовицької номенклатури середньої ланки. Активний учасник сталінського терору проти українського селянства в 1932-1933 роках, Гойченко якимось дивним чином зміг вирватися із концтабору з гордою назвою СРСР. До останнього подуху спокутував гріхи, вибачити які людям чи навряд під силу. Цей гранично щирий текст неймовірний також і тому, що свідчить. Дорога від темряви світу до Божого світла завжди відкрита. Було би бажання. Мучительно медленно прозревает мир, и может случиться, что он за это дорого заплатит. Недаром и по сей день он не хочет слышать жуткой правды из уст мучеников НКВД, считая, по-видимому, ее ложью, враждебной пропагандой против союзной, свободолюбивой державы, написал Дмитро Гойченко більше як півстоліття тому. І як у воду дивився. І сьогодні московські наслідники НКВС продовжують свою сатанінську справу. Вбивають українців, плюндрують наші міста і села, а головне – людські душі. І все це не без тихого сприяння своїх проплачених європейських друзів. Мораль. Компромісу з чортом у вільної людини бути не може. Дмитрій Гойченко. «Красний апокаліпсис. Сквозь розкулачування і голодомор». Моя книга.